У нас є новий подарочний код. Тані, спасибо за те, що його скинула мені. Ну і зараз введемо. Інтересно, що там. Надіюся, 1000 жемчужин. Ну, хоча, звісно, вряд ли, ну, мечтати, так сказати, теж не вредно. Так, визов у мене друге місце, що в мене тут. А, ну, понятно, 1500. Я б його не перекидав все одно. Яка там у нас, ага, сомік, поняв. Так, йдемо в наші подарочні коди, подарочний код. Я його десь скопірував, вроді би. Отак. Я його скину вам у коментарі. Скопіруєте і введете тоді. Либо просто можна поставити на паузу. Так, от у нас усиление по 50. По 50, ну а чого, ні, ну в принципі непогано, вже один плюс, що не по 10 усиление, і це вже дуже-дуже хорошо. Так що і так, їм велике спасибо. Все, всім спасибо, всім пока.